За 209 проєктів віддали голоси понад 40 тисяч людей. Наче все добре, якщо не брати до уваги процедуру голосування. Тут все нагадує вибори державного масштабу, вкидання паперів купами і плутанина з кількістю відданих голосів. Щоби вирішити проблему, профільний департамент і члени комісії вдалися до радикальних заходів. Ми прийняли рішення виключити бумажні, скажімо так, голоси, які були подані на бумажних носителях, ті, які були з нарушеннями заповнення. Виявляли невідповідність заповненню вимог комісії, а також порушення строків подання. Щоби вирішити технічні питання, вдосконалити систему відбору і голосування, 31 жовтня комісія проведе зустріч з авторами і активістами. Ми хочемо, щоб це рішення ісходило не виключно від міської влади, а ті правки, які ми плануємо внести в цей проєкт, щоб вони були і від громадськості. Переможцями ж другого етапу бюджету участі стали 8 великих із 44 малих проєктів. Парк в нашому масиві Ігринь вже давно забитий, запущений, і цей проєкт виграв. Великий проєкт про наш планетарій. Є порядка 10 проєктів по благоустройству різних дворів в різних районах міста. Також я би відмітив кілька проєктів школ, в першу чергу, там, допустим, 13-та школа, які зробили проєкти по спеціалізованим майстерням робототехніки. Розглядались і проєкти, що дивували комісію не тільки своїми масштабами, а й кошторисом. Проєкт об установці на зданні міського совєту сонячних батарей, для того, щоб весь горсовєт був за счет сонячних батарей отримав електричество. Автор дійсно його попадав, ми з автором його розібрали, і він признав, що він дійсно нереален, дуже дорогий. Остаточна сума, на яку потягне бюджет участі, оприлюднять після прийняття бюджету Дніпра. Попередньо йдеться про 16 мільйонів гривень на кожному етапі. А з вже реалізованими проектами, що перемогли раніше, городян ознайомлять найближчим часом. Євген Коптів, Євген Хисний, новини 11 каналу.